Хмельничанка Вікторія Потічко – одна із тих, хто очікує на другу дозу вакцини AstraZeneca. Перше щеплення залишковою дозою Вікторія зробила 14 березня. Мені запропонували, так як я і блогер, і досить відома особистість в Хмельницькому, мені запропонували залишкову дозу, і таким чином я вакцинувалася. Але, безумовно, одразу я знала, що я буду і хочу вакцинуватися від ковіду. Другу дозу, як рекомендує МОЗ, потрібно робити через 12 тижнів. Вікторія Потічко за планом має завершити процес імунізації в червні. Просто чекаємо. Ми на це вплинувати ніяк не можемо. Купити за свої кошти теж неможливо. Безумовно, я дуже хочу отримати другу вакцину і мати максимальний імунітет до ковіда. Проте вакцини компанії AstraZeneca наразі у Хмельницькому немає. Вона закінчилася 26 травня. І точної дати, коли вона прибуде, невідомо, говорить головна спеціалістка Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації, яка займається питаннями вакцинації від COVID-19, Світлана Лукаш. На запитання, чи потрібно буде з самого початку розпочинати вакцинальний комплекс, якщо вчасно не отримати другу дозу, чиновниця відповідає. Це векторна вакцина, це імунітет буде реагувати на введення цієї вакцини. Попередні дослідження показали, що досить гарна відповідь після першого введення. Чим пізніше введемо другу дозу, тим довше буде зберігатися імунітет. Якщо вона вводиться пізніше, вона також вважається другою дозою і початку вакцинального комплексу заново не потребує. Директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Олександр Завроцький запевняє, ситуація з імунізацією населення в області під контролем. Зараз вакцинація проводиться вакцинами CoronaVac, фірми Sinovac, далі проводиться Pfizer вакцинація і AstraZeneca. На сьогоднішній день, в принципі, ми вакцини CoronaVac використали, на залишок немає, Pfizer також завтра закінчуємо вакцинацію, це ревакцинація йде. Тобто ми отримали CoronaVac і Pfizer на вакцинацію, на ревакцинацію. Та додає, коли обіцяють привезти вакцину AstraZeneca. Планується поставки AstraZeneca на Україну на початку червня. Розподілу немає, тому що ще міністерство не знає, яка кількість доз буде отримана країною. Попередньо передбачалося, що поставки будуть здійснені в кінці травня. Загалом від початку імунізації від коронавірусної інфекції в області щепили 34 039 осіб. Повністю завершили процес імунізації 3587 жителів області. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.